Дорога Броварська громада, сьогодні з самого ранку були потрапляння в ряд інфраструктурних об'єктів в нашій громаді. Прошу зберігати спокій, можливі перебої з електроенергією, водопостачанням, каналізуванням. Всі служби працюють в посиленому режимі. Ще раз повторюю і звертаюсь до вас про те, що війна продовжується. Не потрібно бігти з телефоном і знімати відосики, звертатись до людей, знімати себе на фоні певних речей. Тому прохання зберігати спокій, не забувати про те, що йде війна, а наші комунальні служби і служби безпосередньо, які займаються інфраструктурою, зроблять все можливе для того, щоб сьогодні відновити всі безпосередньо життєзабезпечуючі інфраструктурні об'єкти в нашій громаді. Дякую.